Восени 2020 року завершилася півторарічна виборча епопея в Україні. Були сформовані місцеві ради, населені пункти отримали своїх законних очільників у вигляді міських, селищних та сільських голів. Вибори як в Україні загалом, так і безпосередньо на Одещині принесли низку цікавинок, скандалів та несподіваних результатів. Головний висновок – поганий результат партії влади, яка лише рік тому змогла сформувати монобільшість у парламенті. Слуги народу в більшості міст та знакових обласних радах посіли третє-четверте місця. Також не змогли перемогти на мерських виборах у жодному місті-мільйоннику. Великі обласні центри переважно віддавали перевагу чинним мерам, частина з яких перед виборами об'єдналась у партію пропозицій. Водночас на Заході хороший відсоток узяла Європейська Солідарність, цілком пристойний Батьківщина. На Сході добрий результат продемонструвала опозиційна платформа «За життя». І перші, і другі сходяться на думці, що «Слуга народу» не змогла об'єднати суспільство, продовживши поляризацію регіонів і отримала очікуваний результат. Произошло то, что должно было произойти, как бы на фоне колоссальных ожиданий, полный непрофессионализм действующей партии власти, и в результате, при том, что изначально стартовые позиции были значительно лучше, чем у того же БПП в 2015 году, то, что я называю, например, полным провалом. Если вернуться чуть обратно, я вспоминаю о том, что у Зеленского была даже там национальная идея объединить общество. Что мы увидели в результате? В результате мы увидели, к сожалению, продолжение всех так называемых реформ, потому что я не назову в хорошем понимании это слово реформа, Порошенко, а продолжение его политики, в том числе и безобразной в плане кадровой политики. И в результате на местных выборах мы увидели, что поддержка среди населения оказалась крайне низкой. Варто відзначити, що голосування відбувалося за новою виборчою системою, що ускладнило процес. Кожна політична сила висувала на окрузі кілька кандидатів, які конкурували не тільки з опонентами, а й між собою, визначаючи своє місце у поствиборчому списку партії. Водночас усі голоси за кандидатів від конкретної політичної сили на всіх округах йдуть у загальний залік цієї партії. Натомість залишалася можливість не голосувати за кандидата, а лише за партію. Таким чином, передаючи повноваження щодо персонального представництва у Раді керівникам політичної сили або її робочим органам. Партии, по сути, выставляют рейтинги своих кандидатов. И очень часто избиратель, да, который непосредственно оказывается на избирательном участке, не знает первую пятерку, да, и голосует абсолютно, как говорится, вслепую. С другой стороны, здесь, конечно же, есть много вопросов по поводу просветительской работы перед выборами с избирателем прежде всего. Крім того, в день голосування громадяни отримували додатковий бюлетень, обирали представників до районної ради. Це пов'язано з адміністративно-територіальною реформою і формуванням нових органів місцевого самоврядування. Усі ці складнощі стали одним з факторів низької явки, а також великої кількості зіпсованих бюлетенів. Тепер трохи детальніше про результати. Почнемо з великих міст України. Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді міста Києва та народові України. Столиця нашої батьківщини – Київ. Тут прогнозовано свою посаду захистив чинний мер Віталій Кличко. До того ж, зробив це у першому турі, набравши 50 і ще 0,5%. Конкуренти – Олександр Попов від ОПЗЖ, Сергій Притула від «Голосу», Олексій Кучеренко з батьківщини, Ірина Верещук зі «Слуги народу» не змогли скласти навіть мінімальної конкуренції Кличку. Я думаю, що мені навіть не стоїть... Даже волноваться. Дніпро. Тут чинний мер Борис Філатов, який балотувався від партії «Пропозиція», у другому турі впевнено переміг місцевого скандально відомого бізнесмена Загіда Краснова з розривом у майже 62%. Відзначимо вкрай низьку явку. Менше четвертої частини потенційних виборців прийшли на дільниці. Я хочу запевнити львів'ян, що я буду виключно працювати в рамках закону. Львів. До другого туру вийшли Андрій Садовий, який є фундатором колись досить впливової партії «Самопоміч», та Олег Синютка від «Євросолідарності». Цікаво, що це єдине велике місто в нашому огляді, де фаворити перегонів не відмовилися від дебатів. Проте опоненту чинного мера це не допомогло. Садовий, який очолює львівську мерію вже 14 років, знову зберіг за собою посаду міського голови. То, що стосується моєї роботи, бути харківським городським головою, то це дуже високе довір'я харківчан.
Найцікавіше було у Харкові. Питання навіть не в тому, що чинний мер Геннадій Кернес переміг у першому турі, фактично не зустрівши опору конкурентів. Інтрига була в іншому, чи він взагалі живий. Ще у вересні міського голову через погіршення здоров'я внаслідок захворювання на коронавірус відправили лікуватися до Німеччини у відому клініку Шаріте. Довгий час щодо його стану надходила суперечлива інформація, а повідомлень від самого Кернеса не було. Натомість оточення мера заявляло, що очільник міста живий, іде на поправку і до 20 грудня має повернутися. Проте перша сесія Харківської міськради відбулася без переобраного мера. Керувати органом став секретар Олександр Новак, соратник Кернеса. А в ніч на 17 грудня надійшло повідомлення, що багаторічного очільника Харкова більше немає. Кернес не подужав ускладнення від коронавірусу. В той же час його смерть не відміняє фактору довіри виборця до місцевих еліт. Ух ти, аж руки затрясуть. Здесь есть объективный факт, да, и вернее фактор влияния, это прежде всего карантинное мероприятие, то есть местная власть сыграла во многом, да, в плюс собственного рейтинга в контексте противостояния некоторым ограничениям со стороны центральной власти и тем самым заработала себе очки уже непосредственно в противостоянии, скажем так, с общеукраинскими и парламентскими, соответственно, партиями. Ну и плюс ко всему мы должны с вами понимать, что вот в 16 областях фактически, да, по Украине общеукраинским партиям пришлось так или иначе заключать пакты, скажем так, да, с местными политическими силами, что является показательным. Не стала винятком і Одеса. Щоправда, у Південній Пальмірі боротьба була більш запеклою і місцями відверто брудною. У другому турі мерських виборів переміг Геннадій Труханов, який балотувався від власної партії «Довіряй ділам». Він випередив представника ОПЗЖ Миколу Скорика на 12%. Проте останній заявив про фальсифікації адмінресурс і відмовився поздоровляти опонента з перемогою. Конфлікт між Скориком та Трухановим продовжився по міжпартійній лінії в Одеській міській та обласній радах нового скликання. Муніципальні збори ще фактично не почали працювати, а скандали буквально не вщухали. Спочатку опозиціонери збурилися, що їхніх представників у супереч регламенту не включили до важливих постійних комісій з бюджету і фінансів, земельної, а також деяких інших. Їх сформували або повністю, або принаймні керівний склад. Обранці від «Довіряй ділам», «Слуги народу» та «Євросолідарності». Ці сили де-факто утворили більшість в Одеській міськраді. Загалом же картина у партійному розрізі міської ради після виборів мала такий вигляд. «Довіряй ділам» – 26,19%, ОПЗЖ – 23,66%, «Слуга народу» – 12,46%, «Євросолідарність» – 11,87%, «Партія Ширія» – 6,82%. Далі пішов достатньо очікуваний процес відтоку опозиційних депутатів до владних структур. Першою скандалилася партія Ширія, виключивши зі своїх лав екс-голову місцевої організації Олексія Нагаткіна та його батька, який прийшов до Одеської районної ради. Ширійці вимагали, щоб обидва склали мандати. Нібито Нагаткіни продалися Геннадію Труханову. Принаймні, таку версію озвучив лідер партії блогер Анатолій Шарій. Труханов понимал, что если соберется внеочередная сессия, то не изберут его секретаря. Поэтому надо, чтобы сессия не собиралась. И поэтому надо было написать специальные бумаги, что, типа, против созыва внеочередной сессии. И тут внезапно этот Нагаткин-младший отказывается это сделать. И я моментально понимаю, что к чему, начинаю наводить резкость, и мне залетает информация о заносе. О заносе, вы поняли, да? Мы действуем молниеносно, то есть Нагаткин моментально исключается, равно как и папаша его, из партии Ширия. Олексій Нагаткін відреагував на критику колишніх однопартійців на своїй сторінці у Фейсбуці. Складати мандат він відмовився. Шарій пообіцяв позбавити його депутатських повноважень через рік, коли набере чинності норма про імперативний мандат. Також стало відомо, що Нагаткін – єдиний на той момент представник опозиційних фракцій, який проголосував за призначення представника «Слуг народу» Ігоря Коваля на посаду секретаря міськради. Сьогоднішнє моє рішення продиктовано виключно моїм, як депутата міської ради, баченням найбільш продуктивного для Одеси і її жителів рішення. Блокування призначення секретаря міськради – це блокування роботи всієї ради. Зараз місту важливі не політичні ігрища, а початок роботи комісії, виконкому, обговорення критичної ситуації в умовах економічної кризи і пандемії.
Відзначу, що й у районній раді четверо з шести депутатів партії «Шарія» теж відійшли від генеральної лінії, нав'язуваної блогером. Не відставало у процесі продукування так званих тушок і ОПО-платформа. Будівельний віцемер часів Едуарда Гурвіца, який пройшов за списками ОПЗЖ Михайло Кучук, став першим заступником міського голови. Як і тоді, займається кураторством будівельної сфери. Проте потім виявилося, що Кучук не погодив своє призначення з однопартійцями, які звинуватили його в зраді. Тож, склавши депутатський мандат задля переходу на роботу чиновника, він незабаром склав і партквиток. Это личная инициатива Михаила Ильича Кучука и, наверное, личные договоренности с этой партией и Геннадием Трухановым. Наша фракция не имеет никакого отношения. Сегодня Михаил Ильич был исключен, он сложил мандат, он уже не является членом ни нашей партии, не является депутатом городского совета. Більше радикальним у своїх висловлюваннях був співголова партії, очільник Одеської обласної організації ОПЗЖ Вадим Рабінович. На своїй сторінці у Фейсбуці він назвав Михайла Кучука зрадником Одеси. Відзначив, що опозиціонери зможуть його замінити іншою людиною, яка йде наступною після прохідної частини списку ОПЗЖ на виборах до міськради. Неспокійно почала роботу й обласна рада. Тут першу сесію було фактично зірвано. Усе через певну конфігурацію сил та домовленості між фракціями. До облради прийшли відразу сім політсил. ОПЗЖ, «Слуга народу», «Довіряє ділам», «Євросолідарність», «За майбутнє», «Батьківщина» і «Партія Шарія». ОПЗЖ зі своїми сателітами з партії «Шарія», також долученими до них представниками фракції «За майбутнє», блокували трибуну та місця у президіумі. Суть конфлікту наступна. Обласна виборча комісія не змогла вчасно зареєструвати 9 представників «За майбутнє» і одного шаріївця через запізню подачу заяви ввечері напередодні сесії. Опозиціонерам не вистачало цих голосів, щоб розраховувати на можливість обрати головою ради свою людину, представника ОПЗЖ Вадима Шкарівського, який у попередньому скликанні був першим заступником. Водночас інші політсили, особливо «Слуга народу», намагалися розпочати роботу. У провладної фракції був інтерес у тому, щоб якнайшвидше спробувати притягнути в голови облради свою креатуру – Григорія Діденка, чоловіка нардепа від «Слуг» Юлії Діденко. Між сторонами конфлікту раз по раз виникали жваві протистояння. У результаті представників «За майбутнє» таки зареєстрували, але в опозиціонерів усе одно не вистачило голосів обрати свого голову. Шкарівський набрав 40 голосів проти 44 за Діденка. Когда дошло до действия и до сливания в какую-то коалицию, все слились под власть. Это, к сожалению, вот, может быть, грубо будет сказать, но это политическая такая проституция, которая уже практически достала всех. Лишь бы зайти, лишь бы дорваться как-то до корыта, непонятно с кем, непонятно как. Фізичне протистояння тривало і на другій сесії. Депутати билися, погрожували один одному розправою, ламали меблі. Мы с вами наблюдаем активное перетягивание элементов митинговой демократии, да, уже непосредственно в сессионный зал, что не является, на мой взгляд, показателем эффективности в будущем работы областного совета. Тим не менше, з третьої спроби домовленостей вдалося досягти. У результаті в голови облради з'явилося відразу три заступники, одним з яких і став представник ОПЗЖ Вадим Шкарівський. Проте чи довго триватиме хитке перемир'я в Раді, сказати важко. Місцеві вибори подарували нам досить цікаві з політичного погляду альянси, особливо якщо казати про Одещину. В міській раді чітко прослідковується союз між «Довіряє ділам», «Євросолідарністю» і «Слугами народу». З іншого боку виступають ОПЗЖ та їхні сателіти з партії «Шарія». В обласній раді ситуація схожа, з різницею лише в тому, що до перших пристала фракція «Батьківщини», якій вдалося протягнути першим заступником голови органу, лідера їхньої обласної організації Олега Радковського. Водночас до опозиціонерів долучились депутати «За майбутнє». Проєкт колишнього губернатора Одещини і молодшого бізнес-партнера олігарха Ігоря Коломойського – Ігоря Палиці. Чи надовго втримаються хиткі альянси в обласній та міській радах, покаже рік 2021.